Ми йдемо робити контрольну закупку. Не знаю, що це самогонка, спирт, який продають він в Дрогобичі. Так, крім мало того, його продають вже роками. І не жене, а людина відсунула собі здоров'я, а можливо, померла через цей алкоголь. І ні поліція, ні інші органи, скажімо так, не можуть собі дати з тим ради. Чи не хочуть, чи не можуть, невідомо. Тому ми підемо, найперше, то фіксуємо факт, що тут його справді продають, а далі буде видно. Андрій. Хлебушек. Дякую. Що ж, нам таки вдалося купити цю контрафактну горілку, яка продається просто в центрі Дрогобича. Фактично відкрито, облаштовано. От купили такий продукт. Ми купили 250 грамів того продукту так званого. Коштує воно 12 гривень 50 копійок. Там є навіть хліб, можна закусити. Ми зняли, як хлопчина молодий, мабуть, якийсь вантажник з базару. Просто підійшов, 100 грам випив, взяв кусочок хліба і пішов працювати, так? 8 година зранку зараз. Ну що ж, ми викликали поліцію, чекаємо на прибуття наряду, який мав би зафіксувати от те, що ми тільки що зробили, купили, провели фактично за них їхню роботу. Дуже сподіваємося, що буде порушене кримінальне провадження, або хоч якісь будь-які дії для того, щоб ця точка в центрі міста була, ну, її закрили і врешті люди просто би тут не споювалися. На наше звернення прибули працівники правоохоронних органів. Вони відібрали від нас заяву, а також пояснення, в яких ми вказали про те, що нам було придбано у цьому приміщенні алкоголь невідомого походження. Відповідно, ми сьогодні маємо передати це відео, яке ми зафіксували правоохоронним органам, і будемо дуже сподіватися і надіятися на те, що вони вчинять усі законні дії для того, щоб це місце перестало існувати і щоб наші люди тут просто не спивалися. Я йду на роботу. Зараз підете на роботу. Я на роботі. Добре, зараз ви поясню. Скривайте контору. На ринку. Все, що я водій чув. Що? А яке маєте право? Повне право. От є люди, які... Документи для себе маєте? Ні, я сумі. Ви будете свідковим припортним вогнем? Будемо. Ну що? Ви знято на відео, як ви нам продавали. Що ви сказали? Хто? Ви? Як ви нам продали чвертку того спирту, того, чи що там, алкоголю? Кому? Нам продали, вон є відеофіксація. Вам? Так. Імені? Так. Вам? Так. Може, що хоче, може придумати. Відео. Точка тут працює в нашому дворі вже десь близько року. За той час, ну, був така дуже активна фаза, де було купа шуму, купа п'яних людей, купа молоді, яка постійно тут збиралася, дебоширили, розпивали алкоголь. Потім, ну, підприємці, які тут працюють, писали кілька колективних заяв. Точка якось перейшла трошки більш-менш в таку підпільний, не такий відвертий варіант, але досі дуже активно працює, валяються п'яні люди в центрі міста, ну, повна деградація. Загалом у Дрогобичі працює декілька таких міст, і це явище стосується не лише нашого міста. Такі притони діють і у Трускавці, і у Степнику, чи Бориславі. Як ми бачимо, вони працюють абсолютно відкрито, і дуже не хочеться думати, що їх у цій діяльності хтось прикриває. А загрози чимало. Від шкоди здоров'ю, погіршенню криміногенної ситуації і аж до втягнення неповнолітніх у пияцтво.
бо тут нальють кожному, не подивляться, чи дитина. Дуже сподіваємося на швидку реакцію правоохоронних органів міста, які врешті мають покласти цьому край. Про розвиток цієї історії ми розкажемо вам на нашому каналі.